Це Павлогірківська школа у Кетрисанівській громаді. З 30 вересня тут немає учнів, а п'ятеро вчителів щодня приходять на роботу. Минулого навчального року в школі було 24 учні. Після канікул лишилося 18, розповідає вчителька Наталія Івашина. Минулому році нас не було 4 класу і не було 6 класу. 30 вересня сесія Кетрисанівської сільради ухвалила рішення про пониження школи у Ступані. Тут немає вчителів іноземної мови, історії, інформатики, трудового навчання. У мене вища категорія, систематично проходжу атестацію. У чому моя невідповідність професії? У мене дві спеціальності, я вчитель зарубіжної літератури і початкових класів. Віталій Вікторович, дві спеціальності, вчитель початкових класів, вчитель фізкультури. Людмила Павловна, вчитель української мови. Сказали, що ми не відповідаємо займаним посадам. Нині класи порожні, 11 дітей возять у школу за 7 кілометрів від села. Спілкуватись з журналістами батьки учнів не захотіли. У відповіді голови Кетрисанівської сільради на звернення вчителів від 20 вересня йдеться, цитую, наказом начальника відділу освіти про відрахування учнів від 2 вересня 2022 року даних учнів відрахували та, згідно з заявами батьків, зарахували до комунального закладу Кривоносівський заклад загальної середньої освіти 1-2 ступенів. Предоставили їм автобус, батьки і діти поїхали до школи, написали там всі заяви. П'ятьох з шести вчителів не працевлаштували. Наталія Івашина каже, керівник відділу освіти попередив, що 11 грудня їх звільнять. Буде на слідуючий рік десь якесь місце вам запропонують, якщо звернетеся з заявою. Для сімох учнів початкових класів облаштували клас у будівлі сільради. Нині вони навчаються дистанційно. Держава фінансує навчальні заклади за наявності 25 учнів, а початкову ланку незалежно від кількості учнів. Треба опалювати приміщення. Тут необхідно на сьогоднішній день обрізати, скажімо так, більшу частину школи і залишити одне крило в той час, коли експлуатується тільки одна кімната. Кількість дітей у Кетрисанівській громаді, так само, як і в області, і в Україні, вона зменшувалася. Це об'єктивний фактор, це демографічна ситуація. І, відповідно, якщо інші громади реагували на це шляхом оптимізації мережі, об'єднанням закладів, і, відповідно, за рахунок цього посилювали складову якості освіти, то, на жаль, Кетрисанівська громада протягом останніх років вона зовсім не змінювалася. Саме наповнені класи, вони дають можливість працювати вчителям, використовувати різні методики, інноваційні методики. Вважає, права дітей на освіту не порушили. Відповідно, прийняття такого рішення під час навчального року не заборонено чинним законодавством. Скарг від батьків учнів цієї школи в обласний департамент освіти не надходило. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.